Я чё? Уйди, дебил, уйди! А я ничего не смогу. Я сдох. Пошёл, пошёл. Вин внутри заряжает. Дай себе комнату из офиса. Тихо. Не прикрывай. В углу стоять. Хай вылазит. Убил, убил. Хорошо. Ты всегда чу. Все, спать, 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 спать. Він ще живий. Уже ні. Сликер свик, сликер свик. Іди ти подивися. ЧВК. Чувак, зачем ти мене так пугаєш? Ти все пугаєш. Чому? Дір. Is this your warfare? You should try better. Вот так. Ого. Son of a bitch. Что? Как ты там справляешься? Ну, вроде да. Да, він лежит. Я на пару метрів проходжу. А я хочу тебе затишити, я просто біла це. Блять! Гавно є на цьому. Чилобот. Убив вроді. Да-да-да, убив.
стану, я тут никого не бачу щось. Пока що. Це ти до кустів отих не підходив. Ну це все накриває. А от і вже таке, прямо мусимка. Ай, блядь. Тебе вроді. Нет. Їй двоє. Справа, блядь, не бачу. Троє. Та мене у... Патроны кончились. Классно, я сейчас умру. Может и нет. Пацаны просто стрельбой идут в камни. Сухой именно. Ну, блядь, 6-й выбери, а мне по башке въебало за СКС. Вы что, ебанут? Це Рофіл! Як ти мене бачиш, тварь? Та йди нахуй! Я хочу жити! Кандихо! Ну в кусти куди заліз? Дикий он находится агрессивно. Тихо-тихо. Прямо. Це по тобі. На мене дикий. Я щас розкисну. Да, я там в груді лишався. Мені настільки повністю хвіт. Хтось біжить. Де? А, бачу. Не? Ти вбив? Тепер так. Вбив. Я його вбив. Ну, його не. А щас тут знайду МП-5. Купиш ти тут квадроцикл, похоже, як чувак. Справа. А, я лагаю. Я обходжу. Обходжу. Попав по ньому. Я не бачу. А, чи ти? Він запалав жити. Стой, не на, не на. Убив. Добре, добре. А, ще голий. Ну, так. Ти біжиш, ти біжиш? Піти, ні. Ти чил? Я перезаграю. О, блядь, він ще живий? Я лагаю, блядь. Боже, дай я отойду. Ух, ніхуя, він мене попав. Я здох. Получай.